Учасник бойових дій з Хмельницького Олексій Хамський розповідає, за покликом душі поїхав воювати на схід України. Про те, що чоловік збирається їхати в зону, АТО, рідні не знали. Ніхто не знав, я нікому нічого не говорив. Я на той час, на той момент, працював на роботі. Я поставив машину на загрузку, мав уїжджати і сам пішов в воєнкомат. Дома сказав, що прийшла пов'язка на роботу, на роботі сказав, що прийшла пов'язка додому. Син Олексія Максим пам'ятає день, коли батько вирішив поїхати на війну. Я його, звісно, не пустив, але він поїхав, бо треба було. Якось розплакався, не знаю. Я тоді ще взагалі малий був. Сім років було мені. Ну, було дуже страшно за нього, дуже переживав. Олексій Хамський воював на сході України близько трьох років. Зізнається, найстрашніше там це вречати друзів. Нема такої людини, яка не боїться. Немає. Страшно було, багато що страшно. Обстріли, втрата побратимів. Олексія поранень не було, проте у чоловіка тепер два дні народження. П'ять років тому позиція українських військових, на якій дислокувався Олексій Хамський, зазнала сильного обстрілу. У мене є другий день народження, 10 червня. Я його ніколи не забуду, 15-го року. Трохи, ну, не хочу про це говорити. За словами Олексія, він підтримує зв'язок із воїнами, з котрими разом воював на Сході. Як вже волонтер, от недавно, місяць назад, десь приблизно може менше їздив знову свою бригаду до своїх хлопців, з якими безпосередньо воював. Підтримую зв'язок постійно. Вони мені поздравлення на день народження, скидували звіти, зони то прямо з передка, з салютом. Дуже було приємно. Син Олексія Максим розповідає, після війни стосунки з батьком покращилися. Папа для мене він як друг, брат, як наставник. Ми з папою дуже зблизились після війни. Другий рік поспіль Олексій займається улюбленою справою. Я зараз займаюся взагалі тільки одним: нашов себе після війни з дітками, заснував центр фізичної культури та спорту, в частності займаємося боротьбою вільною і заснував спілку ветеранів та учасників боїді АТО. Балу, все було, в мене позивний було. Був. Про свої досягнення та нагороди, яких вдосталь, чоловік розповідає скромно, не вважає себе героєм. Проте Олексій додає: війна його змінила. В чому змінила, не знаю. В поглядах на життя став таким націоналістом, мабуть, за державу. І за хлопців мені ну, обідно, коли говорять за нас, що ми там якось неправильно забували, або, або нас туди ніхто не кликав. Ми пішли за своїм серцем. Нас дійсно ніхто не кликав. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.